Ви можете їх не помічати, але вони вас бачать. Як ви переходите вулицю, заходите у торговельний центр, медзаклад чи вечеряєте у ресторані. Щодня ви потрапляєте у поле зору численних камер спостережень. Невдовзі їх можуть об'єднати у єдину систему відеомоніторингу. Для чого? Пошук злочинців – головна мета законопроєкту про відеонагляд. Нині в Україні працює більше 60 тисяч камер спостереження. Вони різної якості, з різним програмним забезпеченням і належать до різних державних та правоохоронних органів, а також приватних структур. Документом намагаються внормувати правила використання камер спостереження, об'єднавши їх в одну платформу, до якої матиме доступ Міністерство внутрішніх справ. Законопроєкт зареєстрували ще в лютому цього року, а днями включили до порядку денного. Адже головний правоохоронний комітет рекомендував цей документ до розгляду в парламенті. В країні є певний хаос з цим питанням. При тому, що не дай Бог щось колись стається, крадіжка, бійка, нанесення тілесних ушкоджень, зґвалтування, будь-який злочин. Ви знаєте, що першим ділом зараз робить слідчий поліції? Він іде і шукає камери. Він іде і аналізує відео. У всьому світі система відеоспостереження є основою безпеки. У соцмережах водночас стало більше заголовків про тотальне стеження за українцями та нібито пошук ухилянтів за допомогою таких камер. Це неправда, заспокоїли у МВС. Станом на сьогодні такого завдання немає. Є завдання в першу чергу розшукувати тих, хто оголошений в розшук. Це офіційний процес. Але я хотів би, щоб всі розуміли, що камери відеоспостереження, от у людей складається враження, що вони покликані і вони встановлюються для того, щоб за всіма слідкувати. Я хочу вкотре сказати, що камери відеоспостереження покликані для того, щоб фіксувати вчинення злочинів, для того, щоб фіксувати вчинення адміністративних правопорушень, для того, щоб фіксувати, можливо, підготовку до вчинення таких злочинів і потім повертатись до цієї інформації, для того, щоб ідентифікувати не тільки тих осіб, які були причетні до скоєння або готування злочину, а також до свідків, які знаходились в тих чи інших місцях, де в подальшому був скоєний злочин. Зворухобив українців пункт, де прописано, що камери зможуть розпізнавати обличчя та отримувати персональні дані людини, яку зафіксують, і це нібито порушує приватність. Утім, в МВС розповіли, що в Україні давно використовують такі камери. На тепер їх близько 1500. Встановлені переважно у громадських місцях, де завжди людно, як от у метро та на вокзалах. Саме вони найефективніші під час пошуку злочинця. Це камери з інтелектуальним наповненням, і це камери, які мають можливість зберігати метадані з обличчя. Створюється певна математична формула, алгоритм, за яким потім, відповідно до цих метаданих, іде порівняння із метаданими, які є, наприклад, в базах даних Національної поліції по особам, які знаходяться, які оголошені в розшук. Якщо є співпадіння цих алгоритмів, цих формул, тільки тоді поліцейський або співробітник, який був ініціатором оголошення особи в розшук, отримує інформацію про те, що громадянин, підозрюваний, можливо, або той, який оголошений в розшук, знаходився або з'явився, наприклад, в метрополітені. Той, хто не вчиняв злочинів, не цікавий камерам спостереження, а відповідно й правоохоронцям, які їх дивитимуться. Доступ матиме обмежена кількість уповноважених людей. Вони відповідатимуть за використання відео. Попри такі аргументи, МВС українці порівняли пропозиції в цьому законопроєкті із досвідом Китаю, де встановлені сотні мільйонів камер спостереження. Насправді некоректно порівнювати Україну з Китаєм, але давайте порівняємо для прикладу. В Україні ми знаємо, що сьогодні використовується близько 60 тисяч камер відеоспостереження, в Німеччині близько 5 мільйонів. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, там близько 50 мільйонів. Але також все ж таки хотілося б згадати, що в Китаї встановлено близько 200 мільйонів камер відеоспостереження. Зрозуміло, що і кількість населення, і територія набагато більша, але у відсотковому співвідношенні ви розумієте, що в Україні
Ну, досить некоректно говорити про створення певного цифрового або концтабору. Також переймаються українці правомірністю та безпекою відеомоніторингу в умовах війни. Журналісти проєкту «Схеми» оприлюднювали розслідування, де йдеться, що чимало камер відеоспостереження, встановлених по Україні, могли мати російське програмне забезпечення та передавати дані до Москви. Ті камери, які належать до структури правоохоронних органів, від кібера так захищені надійно, стверджують у МВС. Утім, є чимало приватних камер. Це з одного боку, коли система одна і все підключено, то ви з однієї системи будете все захищати. Тобто сфокусуватися на одній системі і будувати систему захисту більш уніфіковано для тієї системи, що не треба вам мати окремих 60 тисяч камер, а у вас кожна камера підключена до якоїсь системи, ця система захищена. Ну і відповідно це набагато легше робити, ніж коли у вас все розрізнено. Це з одного боку, це плюс. З іншого боку, якщо система погано захищена, то отримавши доступ до цієї системи, там комерційний хакер або держхакер якоїсь країни отримує доступ до однієї системи, де є усе. Зараз війна, і це небезпека від ворога. Ну, а крім росіян, ще є не дуже добрі люди, які дуже хотіли б скористатись доступом до таких камер. Єдина система відеомоніторингу має убезпечити і від зливів відео з камер спостереження. Натомість правозахисники побоюються службових зловживань та переслідувань людей за допомогою відеокамер. Євроінтеграційний комітет парламенту, який не рекомендував документ до розгляду у Раді, вказує на інші загрози. На жаль, цей законопроєкт порушує акти права Європейського Союзу, які чітко визначають певні обмеження для використання штучного інтелекту для обробки персональних даних. І ми це вказуємо у своєму висновку. Йдеться про те, що ці персональні дані, вони, якщо збираються, то вони не можуть збиратися в режимі реального часу, наприклад. Або можуть збиратися в режимі реального часу тільки тоді, коли йдеться про якусь чітко визначену ціль, якусь короткострокову. Законопроєкт про відеомоніторинг ще може зазнати суттєвих змін, оскільки попереду голосування парламентом у першому читанні. І якщо воно буде успішним, підготовка до другого. Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал. Понад 1000 кілометрів на велосипеді. Таку відстань здолав пенсіонер з Полтави, щоб зібрати гроші для допомоги українським військовим. На старенькому двоколісному він подолав 7 областей, довівши, що віки труднощі не стануть на заваді справжнім патріотам. Скільки вдалося зібрати коштів та що чекало на нього в дорозі, розповість Анастасія Єрмоловська. Прапор підписаними військовими частинами, 81-та, 110-та, 116-та бригади, які ми возили свої безпілотники із Іреби. Із цим синьо-жовтим прапором 65-річний Олександр об'їхав на велосипеді майже всю Україну. Нині у Львові. Ділиться емоціями від масштабного заїзду. Звичайно, що враження є. Природа наша українська, гори, ліси. Це дуже чудово. Є за що боротися, і є, я думаю, що недаром я проїхав. Якийсь куплений реп, це піде на користь нашим хлопцям. Щоб зібрати кошти для військових, пенсіонер здолав понад 1000 кілометрів. Стартував з рідної Полтавщини. Завершив велозаїзд в Ужгороді. Звідти через погодні умови електричкою прибув до Львова. Просто собі, як у комп'ютер, закладаєш, що ти повинен подолати таку відстань. Їдеш і бувають такі моменти, що не помічаєш, як ти добираєшся із міста в місто. Бутилочку води печиво, поїв, поїхав далі. Якщо трапляється по дорозі десь якесь кафе, що можна перше поїсти, то став якусь супу, бульйон, стараюся поїсти. На своїй сторінці у Фейсбуці пан Олександр публікував фотографії з поїздки і реквізити волонтерських карток. До збору долучалися натхнені вчинком пенсіонера підписники. Так вдалося назбирати 470 тисяч гривень. Чоловік розповідає, з собою в дорогу брав лише найнеобхідніше. Що саме головне? Що це?
набір. Це саме головне. Ну, а так, ще гематоген. Гематоген, печиво. Це постійно в дорозі нам. У дорогу рушив на перевіреному батьківському ровері. На ньому з 2022 року здолав 4 благодійні велозаїзди. Цьогоріч, зізнається, дорога була найважчою. Щоразу з'являлися нові виклики. Поломка в мене вийшла. Також я ніколи не думав. Просто перервався цей вал. Він ніколи не рветься. І проблеми із здоров'ям. Дуже дележовчні, такі приступи почали. І я вирішив, думаю, закінчу я цей велопробіг. А коли я Карпатом цим велосипедом, важко, дуже важко. А тому що перевали, підйоми, круті підйоми. Все, тягнеш на собі. Попри важку дорогу, пан Олександр мандрівкою задоволений. Адже за 10 днів вдалося подолати 7 областей. Тепер, повернувшись додому, планує підремонтувати свого вірного двоколісного товариша. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.